Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низьки маємо приятну встрічу із істинним істориком нашої подкарпатської земли Володимиром Феничем. Дай Боже доброго здоров'ячка! Добре здоров'я. Як се маєте? Та добре. Добре стеся настроїли? Добре. Упустили сте такі файні 3 книжки. Та хотіла б знати, що нового відкриєте про нас. У книжках чи поза межами? І у книжках, і поза. Ну, направді, цей проєкт, або ця ідея ці книжки видати, вона давно була в моїй голові. Я про це давно думав. Одна з них була фактично спільним нашим общим проєктом із моїми колегами Віктором Кічерою і Діаною Штер. Вона ся тиче Габсбурзької церкви або феномену Габсбурзької церкви, як до того мали відношення самі Габсбурги, які направду в кінці 18 століття дуже багато зробили, щоб наша греко-католицька церква фактично була інституційована, стала як окрема самостатня структура, дістала булу від папи, канонічну булу про її ствердження як самосправну церковну одиницю. І до упадку Австро-Мадярської держави. Друга робота – то є фактично мої російськомовні публікації, які я роками перед цим мав і в нас в Україні, і в Російській Федерації, ще до того конфлікту, який між нами зараз є, на жаль. То ся тиче фактично вопросів про повод походження Мукачівського і Грушівського монастиря. Там теж є деякі такі, як я думаю, собі оригінальні мислі про те, що ми часто в історичній традиції фурт думали, що Мукачівський монастир є майдавній, і він фактично є по нинішній день фактично тим місцем, сакральним місцем пам'яті всіх народів, які живуть на Закарпатті, які є греко-католиками. Але направду я у своїй книзі довожу, що більше є підстав все-таки думати, що Грушівський монастир, який тепер актуально в цьому часі не екзистує на тому місці, де він колись був, але був зруйнований в другій половині 17 століття, і поки того часу він не екзистував, він зараз є поновлений, але ж не на тому місці. І ясно, що третя книга, то є, можу повісти, що може май мила в моєму серці, але направду то є всі мої книжки милі в моєму серці. То є про всіх греко-католиків, які мають повод від Ужгородської унії, інакше кажучи, Ужгородської унійної традиції. Бо наші греко-католики, які тягнуться від Ужгородської унії у 1646 року, живуть не лише тут і на Закарпатті, не лише в Україні, вони живуть і в сусідніх державах, у Словаччині, Мадярщині, по всьому світові. Але в основному ми говоримо про 8 держав у Центрально-Восточній Європі і 2 держави у Северній Америці, то є Сполучені Штати або Сполучені Штати Америки і Канада. І то є фактично, як повісти, курто про ці книжки. Курто про ці книжки. Мене дуже інтересує, що нового відкрили про Грушівський монастир. Позирайте, як конкретно говорити про лише Грушівський монастир, то направду йдеться про те, що на відміну від Мукачівського монастиря, він має досить файну на своїх зачатках історії писану традицію. Тобто в грамотах, в документах він це дуже файно прослідковує. В Єпатіївському літописі 1262 роком маємо запис наступного змісту. Тогда же вошел к крести Юрія Львовича, котрий тем лише літом іде в полонину ко Григор'єве в монастир і пострижеться в Черніце, і бить в монастирі в Григорія 3 лета, оттоля же пойдет во священную гору, приймет благословение от Григория. Григорий же бяшет человек свят, як уже не бысть перед ним, і по ньому не буде. Цей текст є свідченням того, що в полонині в першій половині 13 століття знаходився монастир, настоятель якого був ігумен Григорій Волянин. Саме слово «волянин» можливо підтверджує, що ігумен Григорій був за походженням з Волинської Русі. Звідси випливає, що в ті далекі минулі століття шлях на Святу Гору із Червоної Русі Галичини проходив через монастирі Карпатської Русі, зокрема Грушівський і Угольський, Заніський, як і найкоротший шлях у Грецію, що пролягав далі Трансильванією і Болгарією. Доперву треба повісти те, що фактично ми маємо
діло із грамотами, котрі мають донаційний характер, тобто дарчі грамоти, але маємо... То ті грамоти, що у Берексазі То ті грамоти, які фактично найбільше основали Базилович, Годінка і Петров, частина з яких ще дійсно сохранила в Берексазі, так, і частину з яких вже історики часто основали у своїх роботах, але дуже много я так подозрюю, бо позирати на ті збірники документів, котрі видав Янош Мігаліде Апша, або котрі видав Антонін Годинка, але вже по його смерті вийшли в Ватиканові, я на них це теж посилаю, бо то цілий корпус документів, який треба віддати честь такому великому українському історикові, археографу, як Атанасій Великий, котрий там працював в архівах і бібліотеці Ватикану, і якраз він підпорував, щоб ті всі такі документи були вийшли. То такий корпус Корєтовичіана, він це так і називає. А ще інші документи, котрі ми маємо в Мукачівському, котрі належать до фонду Мукачівської єпархії, тобто 151-го фонду, і переважна більшість цього фонду то є в Берексазі, так, то фактично виходить так, що є ще, окрім донаційні грамоти, є ще конфірмативні грамоти, тобто підтверджувальні грамоти, котрі ще раз треба було видати, або з причин, що попередня ця грамота могла стратити десь, або вона могла бути зіпсована часом, або, наприклад, як було случай із Мукачівським монастирем, він горів, дотла був вигорів у 1530-х роках, фактично якраз коли почала та війна між Габсбургами і Яношем Заполяї, тобто першим трансильванським князем. І ясно, що ті грамоти наші монахи мусили наново уробити. І ясно, що часто то були грамоти, які вже не відповідали тому автентичному змістові. Деякі історики повіли, що то були фальсифікати або грамоти, які вже мали, скажімо, такий наносний характер, уроблені не в той час, а іншими руками, іншими чорнилами, іншими, розумієте, почерками і так далі. Ну, одним ділом, кіть говорити лише про Грушівський монастир, він на відміну від Мукачівського монастиря, він має майфайну свою писану традицію на початку свого екзистенції. Знаменитий закарпатський історик Михайло Лучкай пише про Грушівський монастир як про один із найстаріших монастирів на Карпатській Руси. Монастир святого Михаїла Архангела в Грушові є одним із найдавніших монастирів. Грушівський монастир у Мараморовському комітеті існував уже перед 1391 роком, але існував він і до монголо-татарської навали у 1242 році. Про це ми дізнаємося з того, що ченці цього монастиря після відходу татар скаржилися королю Бейлі IV, що під час татарської навали пропали всі їхні документи і грамоти. Окремого значення набув цей монастир аж у середині 14 століття, коли волоські воєводи Драх і Балк наділили його маєтками. До того ще у 1391 році царгородський патріарх Антоній дав монастиреві Ставропігію, право, яким він звільнив монастир від усякого підпорядкування духовній або світській владі. Драх і Балк, сини Саса, були волоськими воєводами, які прийшли на Закарпаття у 50-х роках 14 століття і отримали від мадярського короля величезні маєтки. Подія дарування монастиреві маєтків, а також права Ставропігії достовірна, що збереглася документи грамоти. Це дає нам також більше важливих історичних даних про церкви Закарпаття. Я буду говорити лише про те, що від 1391 року, а може маленько перед тим, направду на приватній території двох добрих таких мараморських бетярів, воєводів мараморських, комісів, начальників комітетів, нобілів, тобто шляхти, дворян, так, Балки і Драга, котрі були дітями, значить, от знаменитого роду Дракфі, котра стає потім в Мадярщині така більше відома як Дракфі. Ми видимо вже цей монастир як рутенський монастир, як русинський монастир починає фунгувати. Да, бо многі кажуть, що там русинів не було, а я позирав, що там є були. Русинська колонізація – це окрема бесіда про все. Фактично ми мусимо говорити про те, що може повісти, не буде так, у 9-10, але вже май твердо у 11 століття. Тобто вже коли екзистує Мадярщина як окреме королівство. Так? Ми видимо окремих русинські поселення, але вони не є такими, ну як вам повісти, то якби в нинішньому розумінні селами. Ну, бо для села є важним
позирати на ту європейську історіографію, як вони то формують як середньовічне село, то дві речі мусять бути в селові. Це є церков і це є цвинтар. Кід немає одного або другого, або кід немає обох, то говорити про те, що то було деяке поселення, похоже на село, не може. І яся держав такої ж русини, котрі переходили через Карпати, тобто зберегли тут ім'я своє русі-сини, тобто прийшли тут з того боку, так, вони в першу чергу бралися на службу до короля. Тобто вони цей фронтир, восточний або сіверо-восточний фронтир, прикордоння, бурделанс, вони фактично охабили, і вони тут були як сторожі, тобто несли королівську варту. І це велика честь була бути вільними королівськими стражниками. На латині то є дуже файний термін, який се так і перекладає. І вони туйки, коли ми бачимо, потім є упоминки про Мархія Рутенорум, то не є окрема земля, то не є окрема тим більше автономія деяка, бо то на цьому теж починають спекулювати. То є просто територія, де якраз в цій локації ці рутени, або ці русини, середньовічний латинський термін рутени, або в слов'янщині буде русини чи руснаки, немає значення, вони несли службу корольові. І вони несли службу уздовж ушиткого фелвідейку або верхнього краю Мадярщини. То є, значить, від чого? Від Спіша зверху і до Марамороша долю. І пак утгір, чим далі, тим було ліпше. Тому що мадяри, які сюди прийшли з кінця ще 9 століття, так, вони направду добрих 100, 200, може навіть 250 років цим регіоном не дуже інтересували. Бо позирайте, то були хащі. Причому то були хащі навіть ще для Шенборна, який сюди прийшов у 18 столітті, коли вже маєтки стратив був в Ракуці і перейшли були, значить, знамениті в родині австрійських Шенборнів. Вони ся чудували, що то є непрохідні хащі, і це настаном на 1728-29 рік, коли вони туди стали. А що повісти про 10 століття? Ясно, що це були такий регіон. І то треба абсолютно нормально все сприйняти. Тому не є правда, що там не жили русини. Кластор чи монастир був фунгований, заснований, то видко по тим швидким грамотам, які публікував Мігалі Дапша, я ся ними основав, Янош Мігалі Дапша, в 1900 році, що то був русинський монастир. Це конкретно. Але тут найбільше, значить, мене що інтересує в цьому, це патріарша грамота або патріарший лист, котрий є від 14 августа 1391 року, котрий є дарований на милость, на прохання, на благодітельство Балки і Драгу. Один з них пішов до Царгорода або Константинополя. І теж треба розуміти, що він не міг піти просто так, без якоїсь догоди з боку короля. Бо на той час Жігмунд або Сігізмунд Люксембурзький, котрий був один із найвелична постава всіх монархів європейських, особливо Центрально-Восточної Європи, так? А в Мадярському королівстві це один із великих, направду, таких монархів, який створив моцну централізовану мадярську державу, так? Він його відпустив, бо йшлося про те, щоб якийсь християнський союз утворити проти кого? Проти магометан, як вони їх називали, тобто проти мусульман, турків, котрі якраз в тій добі, в кінці 14 століття, починають постійно заходити до Європи. Тобто заходити до Європи, а особливо кришити кого? Мадярщину. І то зрозуміло було, що то одна частина нобелів, то є сербських нобелів, потім ми знаємо ці Лазаровичі, знаменита родина, так, які стануть по Корятовичові, який має вже стосунок до Мукачівського монастиря, так, або то треба окрема історія, так. Та фактично він прийшов і упросив від Константинопольського патріарха Антонія IV лист або грамоту на те, щоб цей монастир у Грушеві мав дві важні речі. То є перша, щоб він був ставропігійний. Що то значить? Щоб він не був підпорований під жодну єпархіальну юрисдикцію. Антоній з ласки Божої, патріарх міста Константинополя, Нового Рима і всього світу, благородні і побожні, добрі християни нашій покірності, зміцнені Святим Духом, милі сини і шляхетні воєводи, Паліча та Драгмештер, у яких в Марморошій церкви повсякчасний монастир, заснований на честь святого Михаїла Архангела. Вони прийшли до нас і в щасливому та тривожному становищі Константинопольської держави, благали нашу покірності і блаженно виявляли слухняність за звичаєм християнської релігії і подарували нашій покірності і церкві всю свою чесно надбану спадщину, а саме церкву, засновану у честь святого Михаїла Архангела, з такою метою, щоб поважала церкву нашої покірності і визнавала її зверхність. Ми уже з огляду на їх добросовісне прохання і спостерігаючи їх непохитну віру, такий дар вдячно прийняли і задовільнили їх прохання і Драгмештера, як сина нашої покірності.
покірності патріархальним авторитетом, який здійснюємо, благословили. А на той момент географічно до яких то єпархіальних юрисдикцій міг бути припаяний до 1391 року Грушівський монастир. Я припускаю, тут не є точно, але я припускаю, це міг бути єпіскоп Бігар, але бігарський єпіскоп, то є комітет Бігар, з резиденцією тоді було Нодьварот, тепер то є румунське місто Ора де Амаре, або ми кажемо Великий Варат, Великий Варадин, так, то є недалеко від нас, за 130 кілометрів від Ужгорода. Або другий, в чому я менше сумніваю, тобто більше сумніваю, то є Егерський біскуп, бо то є досить далеко географічно. От Мукачівський монастир міг бути підпорований скорше до Егерського, а Грушівський гіпотетично там. Но кіть правду повісти, я то пишу в книзі, я далекий від деякої думки, що Грушівський монастир взагалі був до якогось юрисдикції єпархіальної підпорований на 1391 рік. Ви знаєте, я теж досліджувала ті документи і виділа, що вони були автономні, що вони не комусь не підпоровані. Вони се основали якраз. І другий момент, де то та автономія екзистувала. У грамоті, направду ми говоримо, я розбирав там потім грамоти, бо той Петров робив, і Годенка мало робив у тому. Значить, потім ми знаємо, що була латинська версія грамоти, була грецька версія грамоти, абсолютно не ідентичні одна до другої. Це якраз говориться про ті речі, що я говорив на початку. Донаційні грамоти, конфірмаційні, тобто їх коли переписували, часто відходили або не тямили, або й не знали оригіналу і робили щось друге. Тобто придумовували вже новий текст, але то вже була інша епоха, і вона не накладала, коли писали, наприклад, ту грамоту складали в 16 сторіччі, то вона точно не відповідала 14-му, бо то є абсолютно інший час. І тепер, як вертати, то яка то була територія того ігумена, він ся згадує у документі Калугер. Калугер – то є старший серед чернечої братії, через монашої братії. Так? То фактично ми говоримо про 34 поселення, де була влада як приватних доміній, приватних територій, кого? Балки і Драга. І вони фактично йшли аж до Латориці, бо ми видимо, що тут і місцевості, які я починав там розбирати, бо вони на латинщині або на грецькій мали один, значить, випис, а коли ми починаємо їх перекладати все-таки на слов'янську мову, або на російську, чи на українську, чи на русинську, вони мають маленько інше якби, тлумачення. Але кіть позирати, то є фактично 7 чи 8, я говорю, місцевостей, це можуть бути комітати, це можуть бути не комітати, але деякі файні великі, наприклад, Ердель чи Трансильванія. То є цілий штат, фактично, так? Потім ми ж знаємо, що цілий штат, як князівство існує. Але то можуть бути окремі комітати. Але то є 34 поселення, 34, які вже точно ми можемо говорити, що мали мати цвинтар і мали мати церкву. Бо інак, це вже ми говоримо про поселення, які були фурт. Бо потім, від 15 століття, прощений Євген Перфецький, такий добрий українсько-російського поводу історик, він публікує і розбере перший урбар, і ми видимо, що тут і поселення вже не зрушили на інші. Вони могли змінити свої назви, бо могли жити русини, могли жити волохи, була міграція, одні отошли, другі прийшли, але попередні назви повставалися. Довкола Мукачева то є всі корупції, які потім стануть нам відомі як німецькі поселення, але німці в 18 столітті не прийшли на пусті обиці. То були обиці вже до того охабені. І тепер наступний один момент ще. Тот Калугер, то йдеться про іменно такого Пахоміус в латинщині, він є фактично самостатний патріаршим екзархом. Що то значить? Що від імені патріарха, Вселенського патріарха, Константинопольського, Візантійської церкви, від якої ще прощені Кирило і Мефодій брали тот обряд і сюди його занесли на Слов'янщину, переклали книжки, значить, робили ту глаголицю, а іні, фактично призначає його своїм представником, екзархом, патріаршим екзархом на тій території. Но я там дискутую один той момент, який є досить важливий про нас істориків, який підняв з того боку Карпат добрий історик Ігор Скочеляс, то з Українського католицького університету у Львові, а я підняв фактично з цього боку, що мислюся, що фактично, коли перед Жигмундом був кралем Людвік Великий, або Лайош, так, мадярський, Великий Лайош, територія Понизя, але то є Подністрянщина. Тобто фактично, де гирло Дністра впаде аж туди до, ми знаємо, аж перед Одесою, біля Одеси, зараз то є Білгород-Дністровський, але перед тим то є первісна назва Аспе-Кастроне, то ми видимо, що влада могла бути номінально підпорована мадярському корольові. Це є дуже важливий момент.
Бо були свої отношення, які ся тягнули з галицькими князями і мадярськими королями, і ще від часів Данила Галицького, ну перед ним їхнього нянька Романа, так, потім Данила Романовича, так дітей Лева Даниловича, один час, який був женатий на доньці мадярського короля, так, Анастасії, він дістав, або направду вона дістала за собою посаг, і він міг бути один час, то, що пишуть наші історики часто, що було припояно Закарпаття цілує до Галицько-Волинського князівства. Ні, але якась частка, комітет Берег, або частина Березького комітету, так, вона дійсно належала Галицько-Волинському князю, але лем єдному, Левові Даниловичу. Коли він помер, ясно, що то та була страчена, вони не були правонаступниками, як би ми то могли повісти. Ну, і тепер, коли це вертати до Грушівського назад монастиря, то фактично так виходить, що тот Пахоміус дістав велику повноту влади. Я не думаю, хиблять документи. Ну добре би, знаєте, видіти ту реакцію того старого Калугера, тобто старшого в Чернечій браті Пахоміуса, Пахомія, який дістав ту листу. Я не знав, чи він і знав прочитати, але, думаю, був дуже радий, коли хтось йому дасть із якихось тлумачів, переклав і повів, що позирай, ти маєш таку владу. І от я із Кочелясом припускаємо таку думку, він із свого боку, але ми абсолютно, як кажуть, один з другим дійшли до тих виводків окремо, що могло бути, що цей Пахомій, його влада моглася вширити на територію Галицької митрополії. Я не буду казати, що так було, але я таку припускаю думку. Чого? Гіпотеза. Гіпотезу, айно. Бо якраз в той момент таким же міном Галицький митрополит Антоній помер. Зимов з 1390 на 1391 рік. Коли точно, ми не знаємо. Но вже потім, на весну 91 року, 1300, він це не споминать. І у нього був конфлікт із Константинопольським патріархом, лемість за того, що він висвятив без згоди з боку Вселенського патріарха, під юрисдикцією якого він був, висвятив двох єпископів. Одного, що се тиче Молдавії, яка потім буде Молдова, то для, значить, фактично тих яс, де то була та резиденція, а одного для Аспе Кастрона, якраз для того, де потім виникне той Белгород-Дністровський. То можеш повісти, що для Вселенського патріарха було важливо, щоб ті території не були страчені, щоб не були деякими язичниками захоплені, або там тими турками, які вже починали, розумієте, пужати ту Європу. І я думаю, що то якраз такий момент, що варто прочитати ту грамоту, не важить, чи в латинській, чи в грецькій оригінальній, бо, направду, грецька оригінальна була ж у 19 столітті публікована, але основали наші історики більше латинську, бо вона була більш знама. Базилович її публікує, Лучка вона крихта там її також є, потім вона попадає до Мігаліда Апша, він її публікує в шитку повністю, але направду перший раз грецький оригінал був публікований лише у 19 столітті. Ну, тому треба брати і тот, і другий. Треба ще нашу історію було дуже довгий час така заборонена, і ми дуже мало моглися знайти істину у тому. Тому треба глядати, співставляти, і миритися, знаходити середину. Ну, ви знаєте, я думаю, що і це було, є і майже буде у будь-який час. Бо, знаєте, є дуже відносні поняття ці, що, значить, ми жили в таку епоху, коли було заборонено писати. Ми живемо зараз у іншу епоху, коли не заборонено писати, а виявляється, не все можна писати. Але тут якраз йдеться про те, що якщо ти історик, якщо ти не служиш, а ти лише служиш музик-ліо, тобто історії, так, а не підслуговуєш. Маєш то, звичайно, опиратися на документи. Ти мусиш любиться це комусь, не подобається це комусь, розумієте. Бо історія не може бути лише в двох гамах, або чорна, або біла. Вона буде настільки, розумієте, різних гам в цій історії, що, припустити, знаєте, колись прощений буде французький історик Люсьен Февр, повів дуже файно. Місяць все ж любить, я все своїм студентам це кажу. Не є історії, є лише історики. Бо направду, від кожного історика, як він потрактує, так і є. Нас часто в цьому звинувачують, що та один пише так, другий пише. А що робити? А направду так і є. Ми цього не зробимо. А вже читач, особливо доброзичливий читач, професійний читач, який дійсно хоче вникнути, який перечитає швидко, хоча б співставить, вже він може оцінити, котроє із тих істин, які кожен подає як істину, чи як правду хоча б, чи півправду від себе, є йому найблизька і мила до серця.
Дякую вам дуже Красного красно Шевченка. і будьте здорові. Дякую. А вам, чистовані телепозирачі, кажу, що чистуйте свою історію, ізучайте її, любіть свою історію і основуйтеся не на тих догадках, а на історичних документах. Майтеся фест, стрінемося через тиждень.